Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні зовсім трішки про мене. Давайте знайомитись. Я Наталка, енергоменеджер за освітою, душею піаністка, але далі мій шлях повів мене у світ дизайну, відео та креативу, де я знаходжу себе дещо по-новому. Ще трохи про мене. Моїми хобі є французька та латиноамериканські танці. Ритми самби і румби дають мені свободу і заряджають позитивом. Це, так би мовити, мої способи тримати баланс між творчістю та енергією. У мене також є англомовний канал, присвячений легендарній Барбі. Introducing the new name of our channel, MBND. As you can see, our channel has not long been not only children's, and applies to both children's toys and collectibles. A colossal story of an incredible present and unexpected future, all this in one time-tested doll. А ще ми з братом разом ведемо в Instagram творчу крамничку, де продаємо його картини і унікальні арт-роботи. Запрошуємо всіх до перегляду та замовлення. Ласкаво просимо до ознайомлення. Сьогодні я створюю відео про фільми, які люблю сама. Ділюсь цікавими історіями про культових персонажів, акторів і навіть їхніх дітей та онуків. Без скандалів та інтриг, тільки те, що справді торкає і залишає певні теплі враження. Класні факти, круті моменти та архівні кадри, які роблять кіно незабутнім. Все, що я роблю, це не просто робота, це можливість створювати та ділитись моментами, які надихнули мене саму. Тому кожне своє відео на цьому каналі я монтую самостійно, щоб вкласти частинку себе і зробити його по-справжньому відлунням своїх вражень. Відразу запевнюю, я не претендую на мега-фахівця кінематографу. Я просто хочу створювати узагальнюючі, цілісні історії про фільми та персонажі. Мій канал – це простір для тих, хто прагне простежити історію кіногероїв, до прикладу, від їхньої першої появи на екранах. А ще я люблю ділитись тим, що мене надихає в житті. І тут буде місце також для творчості, філософії та мотивації. Якщо вам до вподоби такий контент із душею та змістом, якщо ви шукаєте щось легке, але змістовне, долучайтесь. Разом ми спробуємо створити справжній архів кіно, сповнений цікавих фактів, історій і незабутніх моментів.